Через карантин херсонці не змогли побачити цвітіння багатьох рослин, яке припадає на травень, говорить директорка ботанічного саду Ніна Сушинська. Проте зараз ще є час помилуватися трояндами, продовжує жінка. У ботанічному саду сьогодні представлено 65 сортів троянд. Троянда, як відомо, королева квітів. Це найулюбленіша квітка у багатьох людей. Зараз вона тільки починає цвісти. На цій ділянці у нас квіти різного віку і форми. Це маточні, тому вони трохи розхристані. Дуже цікава троянда, яка ось так скупчена. Це англійський стиль. І до кожної можна підійти та вдихнути її аромат. У степовій зоні саду продовжується цвітіння ковилу, який представлений 5 видами, занесеними, за словами Ніни Сушинської, до Червоної книги. Та воно так сіється, розсівається у нас. Ну, опять же, знаєте, що дуже важливо сказати людям? Я з цим сталкувалася не один раз. Ковиль, знаєте, таке є поняття ковильна болезнь. А у нас люди вважають, що це, якщо красиво, то треба срочно куди поставити? К себе в спальню або в квартиру. Ні в якому випадку не можна ставити ковиль в кімнаті, тому що він може викликати астму. У перші дні після карантину відвідувачів небагато, говорить директорка ботанічного саду. Одним із перших були найменші учасники екологічних гуртків Центру дитячої та юнацької творчості. Вони давно чекали на уроки на відкритому просторі, говорить методистка центру Наталія Козуб. Це у нас маленькі дітки, 3-4 клас, які на базі 28-ї школи. Це гурток «Природа рідного краю». Але є у нас ще й дорослі, які займаються науковою діяльністю, вирощують рослини, різні напрями нашої діяльності. І дуже цікаво дітям, хтось вирощує бонсай. Я вирощувала вдома хлорофітом. Я його назвала «Любимчик», і я його за ним ухажую, мені він дуже подобається. Я вирощую в себе вдома фінікові пальми. Вони довго ростуть, їх потрібно часто поливати. А я вирощувала алої. У мене зараз вони ще вирощуються. У мене аж 4 горшка їх. Тепер ботанічний сад працює у звичному режимі з 8:30 до 17:00 години, говорить Ніна Сушинська. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон.